вибори начебто мусять відбуватися в 15-му році. Дивіться, друзі, Януковичу вибори не потрібні. Він розуміє, що люди налаштовані проти нього, що якщо будуть відбуватися вибори, то в Києві буде чергова наочна підтримка киянами опозиції. На порядку денному, друзі, але це нічого не означає. Партія регіонів з комуністами можуть не голосувати за цю постанову, і тоді не вистачить голосів. Друзі, сьогодні кожен з вас, хто прийшов сюди, він відстоює майбутнє своїх дітей. Він каже Януковичу ні, тому що без підтримки громади відстоює.